Ніхто цієї методики не знає, ніхто не знає, що є техніка чергування, чи є техніка переміщення. Ніхто не знає, тим більше різниці, до якої вже догадується, яка між ними є різниця. Велика, суттєва різниця. Чергування для маленьких дошкільників 3-4 років. Переміщення для тих старших дітей. Переміщення не можна давати дітям, які мають сколіоз. То категорично не рекомендується. Чергування можна.